Як же я молилася, дитино моя, сину єдиний бажаний, щоб була щасливою доля твоя, щоб ти горя не зустрів так рано. Ну а ти зустрів війну, подивився їй в очі, і тепер я не засну, не засну я до півночі. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Мамина молитва світі найсильніша. Молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Молитва лине, щоб лишилися живими. Мами Богу молиться, молитва лине, щоб лишилися живими. Мамина молитва в світі найсильніша. Молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Не залишив.